Учні гімназії 89 зацікавленістю взялися за переробку пластикових кришечок. Розпочали процес за допомогою дробарки. Вже готову крихту переплавили, аби вже з неї сформувати новий виріб. Цей апарат називається екструдер, і він робить пластикову нитку з пластикової крихти. Тут невелика температура, але краще працювати в рукавичках. І, по суті, для кращого сцеплення в нас є капронова колготка, якась форма, і ми на неї як нитку намотуємо. До корисної справи долучилася учениця 9 класу Ілона. Дівчина зізнається, після такого майстер-класу буде більш свідомо ставитись до збереження природи. Треба розповідати, продвигати в масу, що важливо слідити за нашою природою, за нашою Україною, підтримувати все це, що ми маємо на зараз. Я дуже хочу, щоб я послухала це, я зробила якісь висновки та потім пішла та поділилася зі своїми друзями важливістю цього. Для себе я візьму те, що треба більше приділяти увагу сортуванню мусору та вибиранню за собою. Організували корисний екозахід активісти ініціативи «Запоріжжя без сміття». Волонтери вже давно популяризують сортування сміття та навчають інших, як це правильно робити. Окрім того, долучають охочих і до переробки пластику. Ідея показати людям, що оцей весь процес, щоб швидко за пару годин за допомогою цих гаражних верстатів можна було побачити, що з кришечки можна отримати якусь корзиночку. Але також ми робимо якісь вироби, а-ля там мильнички, можливо, стульчики, лавочку ми от будемо робити. Це не для того, щоб їх робити масово, це, знову ж таки, кажу, крафт. У гімназії 89 зазначають, в умовах дистанційного навчання важливо організовувати й офлайн-зустрічі. А такі заходи, котрі навчають дітей дбайливому ставленню до природи, обов'язково сприятимуть збереженню довкілля. Відповідно до концепції нової української школи, ми повинні підготувати випускника нашого освітнього закладу не лише патріотом, а таким громадянином своєї держави, який буде економно ставитися до наших природних ресурсів, вміти сортувати сміття і бути бережливо ставитися до всього оточення. Треба одразу зараз привчати дітей, молодь і взагалі людей до того, щоб вони дбали про екологічне середовище і якомога менше використовували не тільки саме ми говоримо про пластик, а взагалі речей, тобто намагатися, щоб речі були для повторного використання. Мріємо, що люди будуть все сміття фасувати, окремо метал, скло, пластик, і так само будуть місця, де це все буде окремо перероблятися і не просто викидатися або, скажімо так, залишатися взагалі без нагляду. Дізнатися більше про цікаві екоініціативи міста можна на сторінках громадської організації «Запоріжжя без сміття» у соціальних мережах. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.